Сигнал до навчання. Перший дзвінок пролунав у всіх школах Закарпаття. Сусідська неприязнь. Дві родини у Верхній Визниці не можуть ужитися в одному селі. Оновлений і відкритий. Відродження санаторію на Свалявщині. В очікуванні комфортного руху. В Мукачеві має з'явитися чергове транспортне коло. Час ділитися головним. Вітаю! У студії Катерина Можаєва. День знань сьогодні відзначає вся країна. За роки незалежності в нашій державі кількість школярів скоротилася, так само, як і умовне навантаження на вчителів. Як свідчить статистика, станом на 91-й рік в Україні було трохи більше 7 мільйонів учнів. До минулого року їхня кількість зменшилася майже вдвічі. Таке скорочення відповідає зменшенню населення, зокрема, кількості саме молоді. Водночас наповненість класів дуже різниця у містах та селах. Якщо у місті середня кількість учнів в класі – становить 25 осіб, то у сільській місцевості – 13. На Закарпатті ця проблема також займає не останнє місце. Торік в області не ліквідували і не закрили жодного загальноосвітнього навчального закладу, порівняно з цим навчальним роком. Станом на сьогодні органами управління освітою планується призупинити діяльність трьох навчальних закладів через відсутність контингенту учнів. Ми маємо такі два заклади в Ужгородському районі, де нема жодної дитини, котра би пішла в школу першого ступеня. Це Андріївський і Павлівський школа першого ступеня, а також один Уклинська школа першого ступеня у об'єднаній Полянській територіальній громаді. Тобто через відсутність контингенту учнів буде призупинено діяльність цих трьох навчальних закладів. Інші зміни в мережі не передбачається. 1 вересня за парти в 665 школах Закарпаття сіли більше 160 тисяч учнів, із них 17,5 тисяч – першокласники. За словами начальника Департаменту освіти і науки Закарпатської ОДА Ганни Собкової, всі школи без винятку готові до навчального року. 92 першокласника сьогодні сіли за парти Мукачівської школи номер 6. 1 вересня для батьків, школярів і вчителів – сигнал до початку плідної спільної роботи, яка зветься «Навчання». Саме на адресу першачків сьогодні звучали найтепліші слова, адже вони сьогодні потрапили в нову шкільну родину. ЗОШ номер 6 традиційно у перший день вересня вітає на шкільному подвір'ї першачків. Цього року освітній заклад приймає 92 першокласника. До дійства діти підготували вірші, пісні і танцювальні номери. Школа світла і простора, вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Малята ще вчора відпочивали, сьогодні ж вже займуть свої місця за партами. Відкриють безмежний світ знань та обзаведуться новими друзями. Настрій хороший сьогодні. У нас сьогодні прийшли до першого класу 92 першокласників, 20 учнів 10 класу, 25 учнів 11 класу. Школа до навчального року готова. За традицією, після урочистої лінійки маленькі школярі за партами. У класі проходить перше знайомство з вчителькою, яка вже незабаром стане для них класною мамою. Школа дуже красива, приємна, можеш писати, танцювати. Писати, малювати. Як в тебе літо проходило? Файно. Де ти був, де відпочивав? У бабки на морі. Читати, писати і малювати. Комфортні умови дозволяють всім учням Мукачівської ЗОШ номер 6 здобувати знання і досягати успіхів. Класи зроблені, початкова ланка, зроблений капітальний ремонт, всі коридори побілені, дуже гарно, дуже святково. І всі бажають сьогодні всім лише гарного настрою і щоб дітки наші вчилися, щоб шоста школа піднімалася в рейтингу тільки вище, вище і вище. У світ знань та відкриттів вступило ще одне покоління. На нього батьки та вчителі покладають великі надії. 40 першокласників поповнили лави Мукачівської ЗОШ номер 7. День знань відзначили традиційною лінійкою, де початківців тепло зустріла велика сім'я з понад 400 учнів. Батьки хвилювалися не менше за своїх першачків, адже це спільний крок у доросле життя. Проте команда фахівців дасть раду маленьким школярикам, з яких сформували два початкові класи. Юрій Павлишинець згадав дитинство у школі номер 7.
не зражу ніколи, то знайте, я буду директором школи. Ще вчора вони були маленькими та безтурботними, а відтепер у їхньому житті все стане трохи серйознішим. 40 першокласників переступили поріг своєї альма-матер та зробили крок у доросле життя. Разом з ними ніби подорослішали і батьки. Важко відпустити, тому що вона буде тут сама, без батьків, без нагляду. Дуже важко. Я хвилююся, але я знаю, що вчителі тут хороші. Я дуже багато чула про свою першу вчительку, і я знаю, що вона гарно підготовить мою дитину. Переживання та радість. Емоції переповнювали кожного присутнього. Адже 1 вересень – це новий етап як для початківців, так і решти учнів. Це особливе свято для найменших школярів, першокласників, які вперше йдуть у перший клас, для статечних майже дорослих 11-класників, для яких цей рік є останнім роком у стінах рідної школи. Яким йдуть першокласники? Підготовленими, дякуючи садочкам, які готують дітей до школи, достатня підготовка проводиться в дитячих садочках. І ось нарешті пролунав перший урочистий дзвінок. Школа під замком, хоч і невелика, проте батьки можуть бути спокійними. Своїх дітей вони віддають у надійні руки. На нас лежить дуже велика відповідальність, тому що ми маємо бути не лише як учитель, ми маємо бути як і мама. Ви бачили самі, що тепер навіть на першому уроці, що комусь треба і більше увагу приділити, і треба приголубити, і приласкати, і деякі слова сказати, тому що не кожен одинаково тебе сприймає, хтось сміливіший, хтось слабший. Так що нам треба дуже багато зусиль, та, і ми маємо бути хорошими психологами. Для учнів-початківців перший урок – це справжнє випробування. Їм усе нове. Сидіти чемно, дотримуватись правил поведінки, слухати та реагувати на вимоги вчителя. Проте підхід досвідчених педагогів одразу ламає бар'єри. І дітки швидко звикають до нових реалій. І от уже тепер у нас перше правило, що коли дзвонить дзвіночок, треба встати для дуже сильно хотів у школу. А садики я не любив. Ну я боялася поступити в перший клас. Загалом цього дня вперше за парти сіли більше 17 тисяч маленьких закарпатців. Більше їх у міських школах, де в середньому клас формує 25 учнів. Щодо загальної статистики, то кількість початківців в Україні зменшилася вдвічі. У 1991 році таких було 7 мільйонів. І далі про несвяткові події. Озброєні нападники відібрали у підприємця 600 тисяч гривень і вивезли його в ліс. У хусті чоловіки в масках напали на 44-річного містянина. Їх було п'ятеро, одягнені в чорний одяг та озброєні. Розбійники витягнули потерпілого з його автомобіля марки Kia Sorento та заштовхнули до свого Audi сірого кольору. З автомобіля потерпілого забрали близько 600 тисяч гривень та його травматичний пістолет. Через деякий час висадили потерпілого в лісосмузі Іршавського району, де його і знайшли працівники поліції. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Сусідська неприязнь. Дві родини у Верхній Визниці не можуть ужитися в одному селі. На Мукачівщині через колючий дріт між господарськими ділянками сім'ї не дають одне одному спокою. Попередньо між родинами вже були напружені відносини. Однак цього разу справа дійшла до бійки, погроз і залякувань. У поліції запевняють, заяви в них від обох сторін. Наразі з'ясовують обставини, а кількість сусідських війн на Закарпатті, на жаль, не меншає. До нашої редакції звернулися члени родини Лінтур, які проживають у селі Верхня Визниця, що на Мукачівщині. Кажуть, тривалий час не можуть ужитись з сім'єю поляк, яка має поруч з їхньою свою земельну ділянку. Коли ми поверталися додому, наш син Артем, якому зараз лише виповнилося 8 років, їхав по дорозі. І на вечором, без 15-10 вечора було, наштовхнувся на колючу проволоку. Із велосипеда звалився на спину. Подер груди, на спині садини, і плакаючи, чоловік його відправив до моєї мами. На це батько хлопця вирішив розпитати сусіда Геннадія Поляка, чому той дозволяє собі обмежувати рух таким способом. І мама зателефонувала: «Ларис, там щось непорядок, Юру б'ють». Малий дуже плакав,
не бити мого тата. Поки я повернулася, мій Юра вже йшов. Майка біла, рвана повністю, як кішки порвали. Губа розбита, зуб розколотий передній. Малого дуже істерика було, тата, що з татом, де наш тато? Ми показали малому тата. Постраждалого нам застати не вдалося. За словами дружини, він виїхав за кордон. Жінка додає, що дружина Геннадія Поляка та дві його доньки тримали постраждалого, поки Геннадій його бив. І на завершення дружина Геннадія розбила голову Юрію арматурою. Коли вже сусід їхній прибійшов, розтягнув їх на дорозі. Хочу зазначити, бо вони говорять із двора. Ось в дворі була драка. Ми прийшли додому, ми обсудили, там переговорять, друт він забере. Спроби поспілкуватись з паном Геннадієм виявились невдалими. Однак телефоном чоловік повідомив, потерпіла родина саме його. Чіпати без причин родину Лінтур він не збирався і не збирається. А ми тут, розумієте, постраждавши, котрі вторгаються у наш будинок, у жилий будинок по 11-й годину вночі, вторгаються п'яний, неадекватний. Святої вони щось хочуть уясняти, щось волочать і типа такої, знаєте, каламутять воду. Я просто в шоку. Я не розумію, що за люди, як так можеться неадекватно відносити і когось настраювати, і будоражити. І нас прийшов, побив тот, на другий день даже в неадекватному стані ще когось цимбуру набрав, ходив, торгався на авдії, ходив, буксував, фітькав, розумієте, так нас. То той ходив, комедію робив. І далі вони постраждавши, вони далі щось хочуть від нас. Хто насправді постраждали, розповіли у поліції, адже до них звернулися обидві сторони. Між цими сім'ями, як з'ясували поліцейські, виник конфлікт. Цей конфлікт є давній. І одна ситуація, яка сталася в цій сім'ї, спричинила до того, що між обома сім'ями виникла бійка. В результаті цієї бійки і підозрювана, і потерпіла сторона зазнали певних видів травм. Обидва людини відзняли побої, була проведена експертиза, і тілесні ушкодження, які вони зазнали під час цієї бійки, визначені як легкі тілесні. За фактом проводиться досудове розслідування, у результаті якого вже і визначать потерпілу і підозрювану сторону. Наразі у цій справі відкриті два кримінальні провадження, і обидві сторони вважаються підозрілими. Близько сотні людей зібрались під стінами Мукачівської ратуші цього тижня, аби висловити недовіру міському голові і почути пояснення щодо ситуації з непрацюючим басейном ДЮ США, який цього року так і не відкрили. Мова йде не тільки про відкриття, мова йде в першу чергу про збереження, оскільки в нас дуже швидко відбувається процес приватизації в одні руки чи в одні сімейні руки, то аби це зупинити, в першу чергу ми кладемо акцент на збереження даного об'єкту і звичайно, на відновлення роботи. Звернення громади міста Мукачева з питання відновлення роботи термального басейну СОК ДЮ США та реконструкції спорткомплексу ДЮ США. Почему текущее состояние всех инфраструктурных объектов сейчас? Любое, посмотрите, в каком оно состоянии. Кто здесь говорил, что это европейский город? Вы маете слухать громаду, а не тікайте на сесію. Не тікайте на сесію. Ви мені не розказуєте, що я маю робити. А ви чого на мене повишаєте голову? Заступник міського голови Едуард Барчі запевнив, що басейн і надалі буде у власності громади, а вже на сесії пропонуватимуть виділити кошти на проектні роботи з реконструкції. Наразі він не функціонує через виявлені тріщини, а поточного ремонту недостатньо. Міський голова до своїх обранців на перемовини так і не вийшов, незважаючи на скандування, ганьба і недовіра. Адвокатська консолідація. Як і обіцяли цього тижня, члени Ради адвокатів Закарпаття у повному складі прийшли підтримати свого колегу Віталія Шалапоюка в Закарпатський апеляційний суд. Майже 100 адвокатів були присутніми під час розгляду апеляції прокуратурою Закарпаття на постанову Ужгородського міськрайонного суду. Вона передбачала підозрюваному адвокату Віталію Шалапоюку обрати міру запобіжного заходу – домашній арешт. Нагадаємо, адвокату висловили підозру в отриманні та передачі одному із суддів Берегів районного суду неправомірної вигоди за прийняття ним незаконного рішення. В даному випадку прокуратура наполягає закрити адвоката відповідно в слідчий ізолятор, да? І ми розуміємо, який тиск на нього почнеться. Ми зробимо все можливе, щоб захистити нашого колегу. Більш того,
голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазікош оголосив про те, що Рада адвокатів Закарпатської області започатковує реєстр публічний, відкритий, він буде в інтернеті, в який будуть заноситись всі прізвища правоохоронців, які так чи інакше порушували права адвокатів. У результаті розгляду апеляції рішення залишили таки незмінним, тобто домашній арешт терміном до офіційного розгляду справи в суді. Свого досягли, однак, як запевнив голова Ради адвокатів Закарпаття Олексій Фазикош, за подібними провадженнями завжди будуть вести пильний нагляд. Ми особливо прискіпливо будемо відноситися до тих суддів і адвокатів, які утискали права адвокатів або приймали незаконні процесуальні документи або незаконні судові рішення стосовно них, коли ці адвокати, судді чи прокурори будуть отримувати адвокатське свідоцтво. Тому ми вживемо всіх засобів, щоб не один суддя чи прокурор, який порушував права адвокатів, не отримав адвокатського свідоцтва. Мукачівці чекають, коли на перехресті вулиць Данила Галицького, Росвигівської, Грабаря і Грабовського стане безпечніше. На цій ділянці встановлюють транспортне кільце, яке повинно убезпечити всіх учасників дорожнього руху від ДТП. На проектно-кошторисну документацію і договір з підрядною організацією виділили більше мільйона гривень. Тут планують і влаштування дощової каналізації, і залізобетонне покриття, і дорожню розмітку. У мікрорайоні Росвигово триває будівництво кругового перехрестя. Воно повинно розвантажити транспортний рух та забезпечити комфортне пересування пішоходам. Зверніть увагу, з 28 квітня цього року змінені правила проїзду по таким перехрестям. Відтепер перевага надається тим транспортним засобам, які уже рухаються по колу. Іншими словами, хто на кільці, той головний. Близько 2 місяців триває будівництво транспортного кола на перехресті вулиць Росвигівської, Данила Галицького у Мукачеві. Тут кілька разів на день утворюються автомобільні затори. А в день є затори. Вся проблема там, в заторах, що виїхати не можна з Мукачева. Кольцо удобніше, взагалі-то. Коли виїжджаєш з Росвигу, кольцо набагато удобніше, ніж. Бо коли кольця нема, то стоїш минут 5 і минут 7. Тому що водітелі, коли попадеться хороший водітель, то пустить тебе, а коли не попадеться, то стоїш, чекаєш свої черги. Проте комфортний міський рух – це не лише зручності для автомобілістів. Безпеку та комфорт у пересуванні таким чином забезпечують і пішоходам, і велосипедистам. Я з колясочкою гуляю, мені подобається дуже. Я думаю, кільце – це для мене безпечніше, ніж перехресток або світлофор. Тому що легше рухатися, по-перше, а по-друге, безпечніше, я думаю, так. Завершення будівництва планують на початок вересня. Світлофори на перехресті встановлювати не будуть, натомість його обладнають усіма необхідними дорожніми знаками. Триває процес будівництва, згідно плану, плануємо закінчити, я так сподіваюсь, днів 14, 15, 16. Ну, все залежно ще від погоди, від головне, щоб погода нас не підвела. Зважаючи на цю ділянку, я розумію, що попрацювали гарно, то що водії будуть задоволені, рух буде регульований, і знаки відповідні будуть, і буде набагато легше. Нове дорожнє покриття та грамотні розв'язки – важливий крок для комфортного пересування міста. Та все ж ситуація на дорогах створюють самі учасники руху. Тож сподіваємось, водії поважатимуть велосипедистів. Ті, в свою чергу, дотримуватимуться нових правил, а пішоходи переходитимуть дорогу лише у встановленому місці. Черги в коридорах Закарпатської обласної дитячої лікарні через брак вузькопрофільних спеціалістів на місцях у кожному районі краю. Найбільший наплив людей в дитячому медзакладі Мукачева в середу, адже цього дня медики приймають маленьких пацієнтів з усіх районів області. Якщо в області відсутній вузькопрофільний спеціаліст, скажімо, по ортопедичному профілю, по неврологічному профілю, по офтальмологічному і так далі, то безумовно, що ті діти звертаються в заклад, де є ці спеціалісти. От тому і така ситуація. Михайло Заєць розповідає, що така підтримка з боку Закарпатської ОДЛ через брак в області вузькопрофільних спеціалістів. Норматив відвідувань у нас 480 дітей за зміну. Фактично у нас біля 600-700 дітей. Значить, в кількісному відношенні за рік у нас при нормативі 120 тисяч дітей.
фактично було 168 тисяч дітей. Тобто на 40 з лишнім тисяч дітей більше, ніж норматив мав бути, так? І безумовно, що поліклініка в цілому працює з перенавантаженням. Ну, серед спеціалістів з перенавантаженням працює це ортопедичний профіль, офтальмологічний профіль, неврологічний профіль. У відсотках навантаження складає від 150 до 180% цих спеціалістів. Навіть за таких умов консультації у медзакладі не відмовляють нікому. Оновлений та відкритий. На Свалявщині в селі Солочин свої двері для гостей відкрив санаторій «Кришталеве джерело». Відпочивальний комплекс оснащений комфортабельними номерами, оздоровчо-мінеральними ресурсами та басейном. Стіни старенького санаторію пережили щонайменш 30 років. Вперше будівля з'явилася у 83-му і проіснувала до 2012-го. До відкриття готувалися 4 роки. Родзинка санаторію, як і більшості комплексів на Свалявщині – мінеральна вода. Стіни старенького санаторію пережили щонайменш 30 років. Вперше будівля з'явилася у 1983-му і проіснувала до 2012 року. Тут ремонтні роботи проводилися радикально. Адже щоб зробити з занедбаного санаторія ось такий замок, інвесторам потребувалося щонайменше 4 роки. Санаторій, в якому після оновлення вдалося поєднати багаторічний досвід санітарно-курортного лікування та сучасний європейський підхід до організації оздоровчого туризму, офіційно відкрили на Свалявщині. Після урочистої частини всіх поважних гостей запросили на огляд відродженого басейну, готельних номерів та оздоровчих ресурсів. Губернатор каже, санаторій готовий приймати не тільки закарпатців, а й гостей з-за кордону. Якщо люди хочуть в Закарпатті відпочивати, для них мають і будуватись готелі на різну цінову категорію. Тому що я говорив, що не тільки жителі України, жителі наших сусідніх країн – Румунія, Польща, Чехія, Словакія, Угорщина – більшість відпочивають тут, а не в себе. Тому перше цінове коливання – курсу євро робить їм цей відпочинок, ну, будемо казати, дуже дешевим. Радянський стиль і раритетна локація вже позаду. Тепер це великий комплекс, який після всіх етапів капітального ремонту перетворився в модернізований заклад. Можна просто промовчати на рахунок, як воно все виглядало, але в один прекрасний момент, це був лютий місяць, ми відкрили вікна, тому що з четвертого поверху це було важко виносити, і ми почали це все просто викидувати через вікна. У нас всередині двору була така півтораповерхова купа мусору, яку ми виконали буквально за 2 дні, а потім всі війшли в азарт, і це вже приносило задоволення, ми просто все викидували і кайфували від цього. Полетіли батареї, полетіли двері, вікна, паркет, полетіла стара мебель. Хлопці війшли в такий драйв. Санаторій процвітає завдяки інвесторам мінеральної компанії. Бальнеологічний медичний заклад не втратив своєї родзинки, адже тут, як і 30 років тому, оздоровлюються на базі мінеральних вод. Ціни за якісне оздоровлення досить адекватні. Один день в санаторії коштуватиме від 800 до 1400 гривень. Вартість на сьогоднішній день йде від 800 гривень до 1400 гривень, де включено трьохразове харчування, проживання, лікування базове, відвідування басейну, там безкоштовне паркування, тобто постійний медичний нагляд, постійно у нас черговує медична сестра, яка якщо щось в невідкладних там ситуаціях, вона може в будь-який момент надати вам першу допомогу. Окрім мінеральних вод, в арсеналі санаторію велика кількість різноманітних методів лікування та оздоровлення. Їх проводить висококваліфікований персонал на найсучаснішому обладнанні. Дуже широкий зараз спектр можливостей нашого медичних лікувальних нашого санаторію. Так що ми всіх запрошуємо не тільки з захворюваннями органів травлення до нас, а й всіх буквально оздоровлюватися. І ми всім раді і всім зможемо, я впевнений, у найвищому рівні надати допомогу санаторно-курортного плану.
Двері санаторію відчинені щодня. Його розташування дозволяє насолоджуватися чистим гірським повітрям, а комплексні лікувальні процедури – відновлювати обмін речовин та захисні функції організму. Початок навчального року – відпочинок, що минув. Хорошими новинами закарпатці традиційно завершують наш випуск. А в нашому колективі теж сталася приємна новина. Наша колега Марія Кочмар народила хлопчика, з чим ми її і вітаємо. Ну а далі хай діляться приємностями закарпатці. Познайомитися з дівчатами. Звідки зросли? Ні, з Мука. Мукаші. Да. На новий клас сидимо, нові уроки. Це хороша новина, так? Да? Так. Да. У мене скоро соревновання, я узнала. І я збираюсь виступати. Тому це дуже хорошо. Дуже гарна погода сьогодні. Гарний настрій, чудове завершення літа. Гуляю просто по городу, дивлюся. Я пройшов курс телерадіожурналістики. І це дуже хороша новина. Погода у вас гарна. Краща погода, як в Тернополі. Оце, в принципі, сьогодні найкраще. Хороше у мене сталося за останній час – це поїздка з моєю родиною на відпочинок. За останні дні літа я найбільше гуляла просто з друзями. Кожен день виходила зранку і верталася ввечері. Просто гуляла з різними людьми, тому що мені подобається проводити з ними час. І більшість з них старші за мене і зараз роз'їжджаються по університетам. І я була рада так проводити з ними час просто останні дні. Я тепер другий курс, не перший курс. Тобто ті люди, які поступили на перший курс, тепер будуть мене якісь питати певні речі, і я можу щось пояснити, так як я поступав. На цьому все. Всіх вітаємо з початком нового навчального року. Нехай шкільні будні будуть плідними і цікавими. А поки приємних вихідних і до зустрічі.